Попри війну, що триває, будівельники корпорації нерухомості «Ріел» докладають максимум зусиль для якнайшвидшого введення будинків в експлуатацію. І я гадаю, що це вагомий аргумент, щоб поставити нам лайк. До речі, у нас на каналі вийшло інтерв'ю з Ростиславом Мельником, генеральним директором корпорації нерухомості «Ріел», де він відповів на багато актуальних запитань. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Зараз я знаходжуся на будівельному майданчику житлового комплексу «Форвард», який розташований в самому серці столиці – в Шевченківському районі міста Києва. Поруч дві станції метро – Лук'янівська та Політехнічний інститут, а до Хрещатику – 10 хвилин на авто. Почнемо з секції А. Тут повністю завершено тинкування МЗК, зараз майстри займаються оздобленням. Наразі влаштовано стяжку підлоги, змонтовано ліфтове обладнання та повністю завершено фасадні роботи. В секції Б майстри виконують стяжку підлоги в квартирах та місцях загального користування. Роботи вже виконано з 11 по 5 поверх. Наразі роботи виконуються на 4 поверсі. В місцях загального користування майстри виконують штукатурні роботи. Внутрішні мережі опалення та водопостачання розведено з верхнього поверху до 2 поверху. Електричні мережі розведено до 5 поверху. Триває монтаж на 4, 3 та 2 поверхах. В секції Б вікна вже змонтовані. Зараз тривають дахові роботи. Також завершується процес облаштування фасаду. Хочу звернути вашу увагу на паркінг. Він нараховує 63 звичайних паркомісця, 3 мотомісця та 12 сімейних паркінгів, які розраховані на 2 автомобілі. В ЖК «Форвард» всі квартири розкуплені, проте є можливість придбати паркомісце. Наразі у продажі залишилось 6 паркомісць звичайних, 9 сімейних та 3 мотомісця. Гадаю, що для мешканців житлового комплексу, які знаходяться в центрі та у яких є транспорт, питання паркування є завжди актуальним. Тому для тих, хто забув купити паркомісце або відкладав покупку на потім, ви ще маєте шанс. А тепер безпосередньо про хід будівництва. Наразі у паркінгу триває облаштування мереж вентиляції та димовидалення. На даху будинку змонтовано вентилятори димовидалення паркінгу та підпору повітря тамбур шлюзів паркінгу. Триває мурування цегляних перегородок та підготовка до облаштування в'їзду та виїзду. Проводяться роботи з облаштування гідроізоляції. Щомісяця ми робимо огляд будівництва декількох наших житлових комплексів. Тому слідкуйте за випусками, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І вже скоро ви побачите огляд вашого ЖК.